лягає для того, щоб не боятися. Страх. Треба прибирати страх. Страх він є. В будь-якому випадку страх він є. Він такий, знаєте, і колінця трусяться. Але з ним, ну, це діло поправіме, з ним можна боротися. Тобто ну, не боротися, його треба сприйняти, як він є, сприйняти, як він є. Це вистрілити в людину, ви маєте на увазі найважче? Так. Це не холості. Готова? Готова. Чого ти відходиш? Стій. Ага. Готова? Так. Тепер сама в себе. Стоп. Боже, я умру зараз. Стоп, не бійся. Боже, я умру. Розумієте, так? Да? Оце є історія психологічного тесту.